ратифікація справа так і не дійшла. Тільки деякі країни, наприклад, Велика Британія, декларувала дотримання положень. Росіяни не мали можливості вести повітряно-терористичну війну проти нас. Варто підтримати збір для головного управління розвідки на спеціальні дрони, якими будуть знищені склади зберігання ворожої техніки, ракет і дронів. Ви можете знайти за QR-кодом, який бачите в правому верхньому куті екрану, або за посиланням в описі цього відео. І, друзі, якщо до завершення сьогоднішнього стіму на монобанці збереться 1 185 000 гривень, а залишилося ще 96 000 цієї суми, ми проведемо сесію відповідей на ваші запитання. З початком Другої світової війни агресори одразу продемонстрували власне бачення так званих законних цілей. 1 вересня 1939 року Люфтваффе бомбардувала Варшаву. А 30 листопада совєтська авіація атакувала Фінляндію і Гельсінкі. Загинули десятки мирних мешканців. Але, на відміну від німців з Польщі, совєти у Фінляндії головної мети своєї агресії так і не досягли. А чому саме йдеться в окремому стрімі на каналі «Історія без міфів», посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. В перший же день війни, 1 вересня 1939-го, президент на той час нейтральних Сполучених Штатів Америки Франклін Делано Рузвельт звернувся з приводу повітряних бомбардувань цивільного населення. Нещадні бомбардування з повітря мирних жителів у укріплених населених пунктах під час воєнних дій, що вирували в різних частинах світу протягом останніх кількох років, та призвели до каліцтва і загибелі тисяч беззахисних чоловіків, жінок і дітей, мучать серця всіх цивілізованих людей і глибоко вражають совість людства. Якщо вдатися до цієї форми варварства в період трагічної трагедії, з якою зараз стикається світ, сотні тисяч невинних людей втратять своє життя. Тому я звертаюся з цим терміновим закликом до всіх урядів, які можуть бути залучені у воєнні дії, щоб їхні збройні сили в жодному разі і за жодних обставин не бомбардували з повітря цивільне населення або неукріплені міста, при тому розумінні, що цих правил ведення війни будуть неухильно дотримуватися всі їхні противники. Однак, уряди Британії і Франції, які лише збиралися з духом, щоб оголосити війну Німеччині, як вони були зобов'язані це зробити відповідно до своїх обіцянок Польщі, вони заявили, відповіли Рузвельту, що готові дотримуватися запропонованих обмежень. А із Берліну відповіли, що Варшава – це укріплене місто і, відповідно, законна ціль. І тому німці лише посилили нальоти на польську столицю. Але на Західному фронті, який відкриється з 3 вересня 1939 року, Гітлер таки вирішив значно обмежити активність Люфтваффе. Атаки проти англійських військово-морських сил у військових портах у відкритому морі, включно з каналом, а також проти військових транспортів, повинні здійснюватися лише після того, як відбудуться відповідні англійські атаки. Напади на Францію можливо дозволити лише після того, як Франція здійснить відповідні напади на територію Німеччини. Мета полягає в тому, аби не спровокувати німецькими діями початок повітряної війни. І справді, Люфтваффе доволі довго не провокували противника. Навіть залишили без відповіді перші вересневі рейди літаків бомбардувального командування королівських повітряних сил. Англомовна абревіатура RAF – Royal Air Force. І ці рейди були організовані на базі Крігсмаріне німецького військово-морського флоту. Щоправда, британці тоді залучали невеликі сили і наслідки нальотів виявилися мізерними. До стратегічних масштабів вони дуже сильно не дотягнули. Ставки дещо піднялися після того, як німецькі підводники дали гордовитим британцям ляпаса, потопивши в їхній головній базі Cape of Low лінкор Royal Oak. Зокрема, бомбардувальний
організувати 18 грудня 39-го перший масштабний наліт на територію противника, залучивши боєздатні літаки трьох ескадрилей. Виходячи з даних розвідки, цілями обрали німецькі бойові кораблі на якірних стоянках поблизу приморського міста Вільгельмсгафен. До вашої уваги мапа, де в центрі позначено Вільгельмсгафен, а у правому лівому куті розташування його на мапі Німеччини. Британським екіпажам наказали скидати бомби лише над водою, для того, аби уникнути жертв серед цивільних мешканців Вільгельмсгафена. В атаці мали взяти участь 24 бомбардувальники Веллінгтон, які почали злітати о 9 годині 27 хвилині ранку. Погода була ідеальна, однак через технічні проблеми дві машини невдовзі повернули назад. Інші без перешкод пройшли над Гельголандською бухтою, змогли уникнути влучання зенітного вогню над узбережжям